Вітайте, до нас завітала Ірина Фокіна, директор навчально-виховного комплексу «Дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа перших-других ступенів номер 8». Доброго вам ранку. Доброго ранку. Ну, але пані Ірина прийшла до нас не одна, у веселій компанії. Зараз ми її побачимо. Сьогодні разом із вами і з вашими викладачами, учнями будемо святкувати Масляну. Зараз вже розпочалася широка Масляна, п'ятий день. Треба святкувати з піснями, танцями і з розгулом. Дійсно, правильно. Ми хочемо сьогодні привітати всіх мешканців Херсона зі святами і показати уривок народознавчого свята, який сьогодні відбудеться в стінах нашого освітнього закладу, і привітати зі святами. А головне, що спільна родина, одна шкільна родина, це учні, вчителі разом готували це свято. І воно є народозначним, тому що багато традицій треба згадувати, традиції саме українського народу. І цим сторінкам буде присвячено наше свято. Масляна дала для цього хороший привід. Ще раз об'єднатися і гуртом зробити таку творче дійство. Тож давайте дивитися. Розважала, різдвоми, Новий рік зустрічали. Прийшла пора зимі на північ повертатись, тож хоче вона з нами попрощатись. Дарує Масляну нам на прощання, свято веселе, зимове, останнє. Нумо, веселі скоморохи, свято починайте, а ви, музики, веселіше грайте. Скільки народу збіглося! А чого вони зібрались? Мабуть, і самі не знають. Краще б удома сиділи. Напевно, на блинці збіглись. Так, слухайте, що я знаю. Їхав лісом мужик на ярмарок. Бач, лисий хоровод водить. Вбрані таки. І чого це вони? Та це що? Я ось що знаю. У бабці Марійки миші розвеселилися. Бігають з кута в кут і сміються. І чого це вони? Я відповім на ваші питання. І лиси, і миші зиму проводжають, і весну чекають. І народ тут зібрався, щоб зиму провести, і весну зустріти. Іде Масляна до нас з сиром, маслом, калачем, з бубликами і млинцем. Гуляй, Масляна, як треба, поки є для цього час. Прийшла нам весну, принесла по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Гоя, гоя, я, гоя, гоя, я, гоя, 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 я. Ой, Масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до ранку.
звання. Іди, іди до нас, бери синці та квас, поки гори ясно, вогни ще не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Я їду на Санчатик, заходжу в кожну хату, везу в міста і села розваги та пісні веселі. Там пісні співайте, весну зустрічайте. Оживає. А ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Принесла вам літочко, щоб раділо житочко, ще й червоні квіточки, щоб світились діточки. Гляньте, сонечко сміється, небі жай ворон в'ється, в'ється, радісно співає, він весну нам сповіщає. Спасибі вам величезне за це театральне дійство, яке стало можливим у прямому ефірі. До нас доєднується весна, масляна. Ну, а якщо весна завітала до нашої студії, то я думаю, що і на вулиці нашого міста вона скоро прийде і так само розкиде промінчики сонця, як ви зробили в нашій студії. Найголовніше, щоб у серцях, у душах людей була завжди весна, бажання творити добро. І сьогодні у нас не тільки буде народознавче свято, яке розказує про традиції українського народу, як потрібно святкувати, а ще багато чого цікавого, про що можуть розказати наші дівчата. Ну, дійсно, зараз ми побачили лише маленький шматочок тієї потужної роботи, яку щодня, в принципі, виконують учителі вашого навчально-виховного комплексу. І знаю, що ви теж довгий час пропрацювали педагогом-організатором. Знаємо вашу любов до таких красивих, яскравих дійств. Які ще заходи, де традиційні проводяться в навчально-виховному комплексі номер 8, які спрямовані на те, щоб виховувати нашу молодь?
Ну, якщо казати в напрямку національно-патріотичного виховання, велика кількість, вони спрямовані на поглиблення знань про історію українського народу, про його традиції, культуру, а також і позакласні заходи, які демонструють культуру нашого українського народу, щоб діти бачили, особливо діти початкової школи, долучалися до загальних наших свят. Хочу сказати, що сьогодні ми тільки розпочинаємо сьогодні ваші передачі. Буде і ярмарок українських страв сьогодні, да? От може Аня розповісти про це, що буде відбуватися. Сьогодні усі класи в нашій школі будуть робити свій стіл, на якому дуже багато буде українських страв, наприклад, млинці, вареники з різною начинкою, калачі, різні квас. А потім ми будемо всі гроші, які ми назбирали, будемо половину віддавати в онкохворим дітям, а ще одну будемо робити клумби. Чи такий благодійний відтінок масця? Так, благодійна, тому що це весна і потрібно щось демонструвати, свої вчинки якісь. Вчора був Міжнародний день онкохворої дитини і ми разом з дітьми прийняли таке рішення спрямувати ці гроші, які ми заробимо, ми співпрацюємо з онкоцентром. Ну, якоїсь одній дитині для того, щоб допомогти, щоб в її душу прийшло бажання жити, щоб весна теж завітала і до них в родину. Правда. Всі ті відчуття, які приносить нам з собою весна. Що нам весна сьогодні, якісь побажання скаже для того, щоб зігрілося у нас душа і серце? Так. Я хочу побажати всім тепла, побільше посмішок. І щоб завжди люди були щасливими. Ну, ви сьогодні у таких ролях весна, масляна. Наскільки цікаво перевтілюватися, наскільки цікаво навчатися вам сьогодні? Дуже цікаво навчатися, тому що це дуже весело, це несе людям позитив, також нам це дуже подобається. Ми можемо відчути якесь тепло також і радість. Спасибі вам величезне за те, що тепло і радість відчули всі наші телеглядачі сьогодні завдяки вам. І дійсно, якщо ми говоримо про національно-патріотичне виховання, то ми бачимо, що воно присутнє у вашому навчальному закладі. Як кажуть, перед минулим треба зняти капелюхи, перед майбутнім засучити рукава. Власне, те, що роблять дійсно, ваші учні і вчителі. Да, я хочу ще, маючи нагоду, подякувати батькам учнів, які сьогодні долучаться до нашого спільного заходу, і тим вчителям, які передають свої знання і досвід дітям, талант розвивають. І ми можемо цей талант сьогодні побачити з екранів нашого телебачення. Ми вам дякуємо. Ми дякуємо нашим гостям із навчально-виховного комплексу номер 8. Ну і нагадую, що масляний тиждень триває. Славиться він тим, що всі дні, 7 днів поспіль люди ходять один до одного в гості, їдять млинці, вареники, виспівують різні пісні та влаштовують конкурси і забави. Все, щоб зігрітися на цьому тижні. Ну а от як зустрічали весну херсонці, бачили наші кореспонденти. Thank you.